велика війна, якої не бачив світ з часів Другої світової. Ми не думали, що противник дійде маршем в такій великій кількості з території Херсонщини і Запоріжжя. Маріуполь – місто Святої Марії. Півмільйонний український металургійний центр на морських берегах Азову. Потрібні добровольці зробити політ на Маріуполь. Маріуполь вже був в плотному оточенні двох кільців. 86 днів облоги гарнізону в оточенні потужніших сил агресора. Вдалося підтримувати цей гарнізон. Люди отримали надії, вони повірили, побачили, що їх не кинули, про них не забули. 7 бойових вильотів з 16 вертольотами армійської авіації крізь щільну протиповітряну оборону ворога. Всі розуміли, що задача, мабуть, в один кінець. 64 поранених евакуйовано, 72 бійці десантовано, 30 тонн вантажу доправлено. Ми розуміли, що рано чи пізно хтось з нас не повернеться. Унікальна бойова повітряна операція воєнної розвідки України. Одна з самих ярких операцій, яку мені пощастливилося участвувати. Імена героїв, що закарбовано сталлю у світову військову історію. Операція з порятунку оборонців Маріуполя розпочата нашими військовими розвідниками. Найуспішніший український контрнаступ всієї війни. А так буде з ними, Харків – це дійсно українське місто. Понад 8,5 тисяч квадратних кілометрів відвойовано. Ми планували трохи менше. Кілометрів на 2 тисячі менше квадратних. Близько 400 населених пунктів визволено. Ну що, ми в Куп'янську. 92-я освободила одну сторону. Ми освободили вторую сторону за осколом. Майже 150 тисяч місцевих мирних мешканців врятовано. Якою меланхолію м'яти? Ми вас так чекали, ми вас так чекали. Харківська наступальна операція як військовий шедевр стратегічного рівня. Ми передаємо розвіддані на штаб, штаби, які керують цим всім. Честь подякувати всім вам за те, що ви звільняєте нашу державу від ворога. Оспіваний у легендах найвіддаленіший клаптик українського суходолу посеред Чорного моря. Острів Зміїний – це стратегічний пункт, і це значно змінює ситуацію в Чорному морі. Культ давньогрецького воїна Ахіла, чий храм тут був збудований у сиву давнину. Як спецпризначенці воєнної розвідки висаджувалися і штурмували Зміїний. Унікальне відео героїчного бою 8 травня. Воєнна розвідка приймала в цьому участь, багато зробила для того, щоб повернути цей острів, і врешті-решт повернули його. Російський крейсер «Москва», який спочатку по радіостанції послали на 3 літери, а потім ракетами «Нептун» на морське дно. В Чорному морі такому кораблю робити нічого. Битва за острів Зміїний як символ української перемоги над російськими агресорами на морі.